Видання Медуза, Російське, однак опозиційне видання багатьо в багатьох своїх проявах. Не будемо братися за аналіз медузи, але скажу, що часто в них виходять критичні матеріали. Так ось, медуза поспілкувалася із воєнним аналітиком Робом Лі з приводу того, як може розвиватися сценарій подій у ході контрнаступу збройних сил України на Херсонщині, і як сказав Роблі, в зимку 2023 року у Росії можуть розпочатися реальні проблеми. Втім, зараз він не прогнозує чогось екстраординарного, екстракардинального. Але вже до кінця. Наступного року не цього, а наступного року у Росії будуть значні проблеми. Тому, от є такі не надто втішні прогнози аналітиків, але основні тези, які є у цьому матеріалі, стосуються того, що на півдні Україна, на півдні України, Україна, збройні сили України вже досягли певної переваги в артилерії, і це не може нас не тішити. Крім цього, Роблі зазначає, що Україна зробила ставку на виснаження російського війська за підтримки західних партнерів. Ми маємо спромогу на це. Далі, якщо все так само буде тривати, і Україна буде виснажувати і отримувати підтримку від західних партнерів. Росія відчує кадровий голод. Дзинзілинь про це ми сьогодні вже говорили. А офіцерський склад не поповнюється. Добровольці не йдуть на контракт, так якби цього хотілося Путіну. І от узимку 23-го року року прогнозує Роблі, що будуть серйозні проблеми у Росії, і крім цього, відчувається дефіцит боєприпасів, при тому, що російська військова промисловість не може компенсувати значний втрачений. Арсенал, який і використовують росіяни, і який дуже вправно знищують українські гаймарси. Демо далі. Для того щоб розуміти ворога краще, потрібно читати і їхні ресурси. Тому даруйте, але зверну увагу на слова терориста Гіркіна, який з одного боку публічно критикує владу а з іншого боку, не потрібно його слова сприймати як чисто монету, але навіть стрілков. Пише про те, що Росія ризикує програти війну взимку, але на відміну від роболів він говорить, що взимку не наступного року, а вже взимку цього року. Про цю версію радикально говорить якраз Ігор Гіркін. Він стверджує, що якщо російське військове та політичне керівництво не ухвалить рішення про активний наступ і активну мобілізаційну роботу, то після цієї осені у Росії буде надто мало шансів на те, аби досягнути успіх, чому ми не можемо не тішитись, але знову ж таки запевняю вас, що на слова гіркіна обережну увагу звертаємо. Ще одна публікація від медузи у ній йдеться про те, що Москва змінила план, я би так сказав, окупації спершу вже за ідеями російського командування, має бути анексовані, мають бути анексовані території. Херсонської та Запорізької областей, а вже далі візьмуться до так званих ДНР та так званих ЛНР. Хоча от на, у публікації Медузи воно не виділено у лапки. А, цікаво, як це збирається реалізувати расисти в ході активного контрнаступу Збройних сил України. Ну, бавовни вам та й нічого іншого. А, і на завершення один матеріал від американського видання CNN. Пишуть про те, американські журналісти і зняли вони матеріал на тему того, що у Сполучених Штатах порадили українцям скоротити цілі та масштаб контрнаступу на півдні. Пригадуємо ми заяву міністра оборони Резнікова, який говорив про те, що стоїть політична задача від президента де окупувати весь південь, але у США радять не поспішати, тому що. Занадто великий масштаб може призвести до того, що Україна буде мати марні надії і просто не реалізує цю стратегію. І при цьому вона може ну важливо не перебільшувати очікування, щоб не провалитися та не загрузнути у серйозних позиційних боях і зробити це одразу на кількох ділянках фронту. Ось про цю небезпеку повідомляють журналісти видання CNN, тому, фактично. Про звуження мети наступу України лише до Херсонської області, наразі лише до Херсонської області е, говориться у виданні CNN. і на завершення, е, вишенька на торті, я звісно не хочу смакувати смертями, але без цього на жаль нікуди. Коли деякі покидьки, які ще є уродженцями України, як ось цей персонаж, звати його Євгеній Голишкін. І він є уродженцем справді України, народився 8 листопада 1983 року у місті Покров Дніпропетровської області. Так от, він, виявляється, хотів окупації України Росією, і більш того, чим є таким цікавим цей персонаж, це тим, що він себе вважав, і соратники його вважали червоним скінхедом. Як це взагалі поєднується у цій хворій голові? Я не знаю, але суть в тому, що е, Євгеній Голишкін був активним комуністом ще з молодого віку, е, учасником комсомолу, активістом терористичної організації АНТІФА, і у 2011 році він разом із своїми однодумцями створив власну марксистську організацію під назвою Боротьба у 2011 році. Уявляєте, ну я просто реально не знаю, що в головах у цих людей. А так, от цей персонаж. Він у 2014 році спершу став політруком в одній із бригад так званої ДНР. Потім продовжив воювати у складі полку морської піхоти, того ж таки, ДНР, і далі вже був ще співробітником сообщества Новоросія Павла Губарєва. Ось цю всю інформацію про цього персонажа а, знайшли а, наші друзі із а, команди Deep State і опублікували а, про нього інформацію, тому що є некролог некролог про а, Євгенія Голошкіна, тому що він а, ну якось так сталося. Так сталося, що він уже груз 200, Як то прийнято казати, і а, його денацифіковано або ж до речі, напевно, більш справедливо казати, де червонізовано чи. Де комунізовано, тому що цей персонаж брав участь в боях під Маріуполем? Отримав поранення від снайпера, але тоді на жаль лишився живим. Зараз так сталося, що він за 200.